До 25 березня триватиме внесення змін до реєстраційних даних, якщо такі потрібні, або частині учасників відмовлено в реєстрації, то вони можуть усунути недоліки і до 25 березня зареєструватися. Тому остаточні результати реєстрації ми будемо отримувати вже після 25 березня. По предметах в нас найбільш популярними, очевидно, 100% це буде українська мова, література. Другий за популярністю історія України предмет, далі йде математика, і четвертим є англійська мова. Його вибирають як вступний іспит у вуз, так і як державну підсумкову атестацію. Ми основному завершуємо подачу документів для реєстрації учнів системи загальної середньої освіти, професійно-технічної і вищої освіти. І частка таких учасників тестування становить понад 95%.